Лев Толстой, Анна Кареніна, стислий переказ, частина 1. Наприкінці зими 1873 року, в дім Облонських має приїхати сестра голови сім'ї Степана Аркадійовича Стіви Анна. Жінка має примирити чоловіка з його дружиною, Дар'єю Олександрівною долі, яка не може вибачити Стіву після його зради. Зранку Степан Облонський вирушає на роботу, де працює керівником установи. В цей день до нього завітав його давній товариш Костянтин Дмитрович Левін, який вже давно живе в селі, а зараз завітав у місто, щоб зробити пропозицію молодшій доньці князя Щербацького Кіті. Левін зустрічає свою кохану на ковзанці, де катається разом з дівчиною та її матір'ю. Він приймає пропозицію завітати на вечерю до Щербацьких разом зі Стівою. Пізніше обговорюючи цю зустріч зі Степаном, Костянтин дізнається, що на руку Кіті претендує також Олексій Вронський. Щоб не запізнитися, але він приїжджає на вечерю завчасно і робить пропозицію Кіті. Та розчулена, але відмовляю йому, згадавши про мрію, про майбутнє з Вронським. Мати доньки схвалює її вибір. А от батька злить така поведінка жінок. Левіну доводиться залишитися на вечерю, де він і бачить свого суперника. Насправді Вронський не мріє про сімейне життя, тому і не планує одружуватися з Кіті, проте ніхто цього не помічає. Наступного дня Вронський зустрічає на вокзалі свою мати, яка їде в одному купе з Анною Кареніною. Чоловік захоплений поведінкою своєї нової знайомої, тому намагається вразити її, пожертвувавши сім'ї працівника вокзалу, що загинув у нещасному випадку 200 рублів. У Домі Облонських всі були раді приїзду Анни. Вона, як могла, примирила подружжя, тому про розлучення вже мова найшла. Кареніна знайомиться з Кіті, дівчина розповідає Анні про майбутній бал. В будинок на кілька хвилин заходить Олексій Вронський, який майже зразу йде, збентеживши всіх. Прибувши на бал, Кіті бачить, яку увагу до себе привернула Анна. Та більше її бентежить те, що Вронський не звертає на неї увагу, майже на всі танці, запрошуючи Кареніну. Кіті розчарована та навіть трохи розлючена, адже бачить, як сяють очі цих двох, коли вони разом. Наступного дня Анна вирішує повернутися в Петербург. Вона говорить з долі та пояснює це тим, що не хоче бути причиною страждань Кіті. У поїзді жінка все обдумує та розуміє, що між нею та Вронським не може бути ніяких стосунків. На зупинці Кареніна виходить на засніжену станцію, щоб подихати повітрям. Там вона зустрічає Олексія Вронського, який палко розповідає їй про те, що завжди. Хоче бути там, де вона. Повернувшись додому, на вокзалі жінка бачить свого чоловіка, але дивиться на нього зовсім іншим поглядом. Вона розуміє, що не кохає його. Навіть син кареніної Сережка здається їй не таким, яким був раніше, але з часом вона повертається до звичного життя. Вронський намагається відвідувати всі прийоми, на яких буває Анна. Частина друга. Після всього пережитого Кіті захворіла. Вона багато часу проводить з долі, допомагаючи їй виховувати дітей, проте її самопочуття не покращується. Тим часом у Петербурзі Анна повернулася до звичного життя. У неї було багато знайомих та друзів, але все частіше вона почала заходити на зустрічі до Тверської, куди також все частіше і частіше приїжджав Олексій Вронський. Анна не подавала йому ніяких надій, але зустрічі з ним окриляли жінку. Одного разу на прийомі у беці Кареніна та Вронський усамітнилися в кутку кімнати. Чоловік знову розповідав Анні про свої почуття. Вона ж не відповідала йому, хоча розуміла, що їй жаль Кіті, але вона не хоче, щоб Олексій повернувся до неї. Цей час на зустріч прибуває Каренін. Всі гості з осудом дивляться на Анну Тавронського, які навіть не помітили присутності чоловіка. В кінці вечора обоє розуміють, що стали ще ближче один до одного. Пізно ввечері, прибувши додому, Анна говорить зі своїм чоловіком, він розповідає їй про те, що не хоче терпіти осуд та плітки за своєю спиною. Каренін аж вдає, ніби нічого не розуміє. Проте чоловік надто добре знає її і розуміє, що жінка обманює. Анна розуміє, що Кареняна хвилює лише думка суспільства, а не її почуття. Після нічної розмови зв'язок між чоловіком та жінкою розірвався, хоча зовні нічого не змінилося. А вже через рік сталося те, чого так бажав Ронський. Анна належала йому. Життя Олексія нібито не змінилось, хоча про таємний роман знали всі довкола. Чутки про цю інтригу дійшли й до матері чоловіка. Спочатку вона не була проти, адже їй, незважаючи на все, подобалась Анна. Але коли Вронський відмовився від престижної посади заради своїх почуттів, це стривожило його матір. Вона вимагає, щоб її син повернувся у Москву. Анна розповідає Олексію Вронському про те, що вагітна. Він знову просить її покинути чоловіка та бути разом з ним, але жінка боїться, що через це більше не зможе бачитися зі своїм сином. Вронський надзвичайно любив коней, і в цей день після розмови з Анною мав брати участь у перегонах зі своєю твариною Фруфру. -Фру. Чоловік запізнився, тому, хоча і встиг прибути до початку заїзду, навіть не мав змоги оглянути сідло та перевірити інші важливі деталі. Під час перегонів Олексій не міг зосередитись, тому припустився помилки. Після стрибка приземлився у сідло раніше, ніж це потрібно було зробити, через що зламав хребет фруфру. -фру. Чоловік був розбитий цією подією. Серед глядачів на іподромі була Анна та її чоловік. Після падіння Олексія жінка не тямалася від горя до тих пір, поки не повідомили, що Вронський живий. На почуттях Кареніна розповіла чоловіку, що вона кохає іншого і більше не може бути з ним. Щербальські виїхали у невеличке німецьке містечко на води. Там Кіті знайомиться з дівчиною Варенькою, до якої відчуває симпатію. Перед від'їздом дівчата навіть домовляються пізніше побачитись у Москві. Завдяки водам Кіті видужує, хоча тепер вже не є такою веселою та життєрадісною, як раніше. Частина третя. Анна говорить з Кареніним і він розповідає їй про те, що все ще можна врятувати їхній шлюб, якщо вона відмовиться від своїх стосунків із Вронським. Цей час у селі Левін і далі не міг пережити відмову Кіті, хоча з того часу пройшов вже не один місяць. Чоловік виходить на полювання зі своїм знайомим Свіяшським. Той радить йому одружитися зі сестрою своєї жінки, яка симпатизує Левіну. Проте Константин Дмитрович відмовляється. На обіді у Свіяшського Левін чує багато розмов про те, як можна покращити своє господарство. Костянтин намагається втілити свої ідеї в життя, проте це виявляється не такою вже і легкою справою. У швидкому темпі промайнуло літо, але він дізнався про повернення Кіті у Москву і, хоча й хотів зустрітися з нею, вирішив не робити цього. Прочитавши багато книг про господарство, чоловік почав планувати свій виїзд за кордон після збору пшениці. Проте через сильні дощі зробити це йому не вдалося. Несподівано для Константина приїжджає його брат Миколай, хворий на сухоти. Остання стадія хвороби говорила сама за себе. У Левіна не було настрою, але все ж він віддав чоловіку багато уваги. Через різні погляди на господарство брати посварилися. Миколай попрощався з Константином та вирушив додому. Левінж, як і планував, поїхав за кордон. Частина четверта. Каренін знав про те, що Анна таємно зустрічалася з Вронським. Ці троє не знали, як вирішити цю ситуацію. Вони просто сподівалися на диво, яке все поставить на свої місця. Одного дня Вронський мав прийти до Анни, але вийшло так, що в дверях їхнього будинку він зіткнувся з її чоловіком. Ця зустріч зачепила обох чоловіків, але Каренін нічого не сказав і вирушив по справах. У будинку Анна розповіла Вронському про те, як їй погано. Через вагітність вона більше не могла виходити в світ, тому страждала у самотності. Жінка хвилювалася через те, що їй приснився сон, який віщував смерть Кареніною після пологів. В цей час Каренін відвідав оперу. Повернувшись додому, він без зайвих слів увірвався в кімнату Анни та почав шукати листи від Вронського. На всі протести жінки він відповів, що забирає сина та розлучається з нею. Адвокат Кареніна наполягав на тому, що йому не варто розлучатися, адже це неодмінно вплине як на думку про нього у суспільстві, так і на його кар'єру. Степан Облонський організовує обід, на який запрошує своїх знайомих Левіна, Кіті Кареніна. Спочатку все йде не дуже гладко, але завдяки своїм здібностям вже зовсім скоро Стіва рятує прийом. Долі втягує у розмову Кареніна. Вона просить його не розлучатися з Анною, адже через це вона впаде в очах суспільства. Але чоловік непохитний, він каже, що не може любити того, кого ненавидить. Натомість, зустріч Кіті та Левіна стала для обох радісною. Навіть банальна розмова про полювання змусила обох згадати про свої почуття. Між ними встановився невидимий зв'язок, який бачили лише вони самі. Кіті сиділа за столиком та малювала по ньому крейдою. Використавши це, Левін написав питання, яке його хвилювало. Отримавши відповідь, чоловік зрозумів. Що дівчина також любить його, і вже завтра він знову їй освічиться. Тієї ночі Левін не міг заснути. Теж відбувалося і Кіті. Він приходив до її будинку двічі з самого ранку, хоча знав, що вони не зустрінуться. Лише ближче до обіду Кіті вийшла до нього та погодилася бути з ним разом. Найважчим для Левіна було відкрити себе дівчині. Проте і це йому вдалося. Каренін отримує телеграму від Анни про те, що вона помирає, і просить приїхати і простити її. Прибувши додому, чоловік бачить у своєму кабінеті Вронського, який заливається слізьми. Не слухаючи його, чоловік Анни приходить в кімнату жінки і бачить, як вона марить, не розуміючи, що довкола неї відбувається. Лікарі сповіщають йому, що вона народила дитину, але стан її важкий. І надії майже немає. Анна просить чоловіка вибачити її та подати руку Вронському, після чого втрачає свідомість Каренін виконує її прохання. Анна боролася зі смертю цілих три доби, і лише після цього лікарі сповістили про те, що є невелика надія на її одужання. Каренін зустрічається з Вронським та розповідає про те, що раніше бажав своїй дружині смерті. Але зараз розуміє, що бути з нею його обов'язок. Тепер він не відпустить її. Вронський не знає, що йому робити. Він повертається додому та не бачить виходу з цієї ситуації адже кохає Анну, але не може бути з нею. З револьвером у руці чоловік довго стоїть біля вікна, після чого вистрілює. Опавши на землю, Олексій розуміє, що не поцілив у серце. Проходить якийсь час і він втрачає свідомість, після чого на підлозі кабінету його знаходить слуга. Після двох місяців боротьби Анна все ще хвора, але смерть її вже не загрожує. Тепер вона лише боїться свого чоловіка, хоча й даремно. Він називає доньку Анною та ставиться до неї з великою батьківською ніжністю. Каренін виховує дівчинку та піклується про неї, хоча і не є її рідним. Княгиня Бетсі прибуває до Анни та пропонує їй зустрітися з Олексієм Вронським перед його від'їздом. Цю розмову підслуховує Каренін, але він задоволений адже чує відмову своєї жінки. Вийшовши у коридор, Бетсі знову просить чоловіка дозволити Ані зустрітися з Вронським, проте він чемно відповідає їй, що Кареніна вже відповіла на цю пропозицію. Провівши гостю, чоловік повертається у кімнату Ани та бачить, що вона плакала. Почуття Довронського залишились у серці його дружини, і вона вражена тим, що Олексій через неї вистрелив у себе. На вулиці Беці зустрічає Стіву Облонського і розповідає про те, що Каренін дуже тисне на Анну, тому та повинна придушувати у собі почуття. Вона говорить Степану Аркадійовичу, що єдиний вихід розлучення, і він повинен пояснити це Кареніним. У розмові з Анною Стіва бачить, що та не вірить у можливість розлучення, тому йде до Кареніна. Облонський радить чоловіку подумати про розлучення та тверезо оцінити всі варіанти розвитку подій. Після довгого лікування Вронський прийшов до тями та отримав призначення у Ташкенті. Анна відмовилася від побачення з ним, але вже на наступний день чоловік отримав флис про те, що Каренін бажає розлучення. Олексій Вронський в ту ж мить побіг до Анни і отримав від неї взаємність. Але Кареніна сказала, що не буде приймати великодушного вчинку зі сторони свого чоловіка і відмовиться від розлучення. Через місяць Вронський та Анна виїхали за кордон. А Каренін залишився зі своїм сином. Частина п'ята. Левін та Кіті почали приготування до весілля. Степан Облонський нагадав Костянтину Дмитровичу, що той не може одружитися, якщо не сходить на сповідь до церкви. Незважаючи на всі свої сумніви, Левін погодився, хоча й розказав священнику про те, що не впевнений у своїй вірі. Кіті вирішила, що після одруження вони переїдуть у село. У день весілля по традиції нареченому не можна було бачити наречену. але самого ранку Левін дуже хвилювався, тому приїхав до Кіті і питав, чи не сумнівається вона у своїх почуттях і чи дійсно кохає його. Ця розмова довела дівчину до сліз, але вже скоро наречені помирилися, і Левін поїхав додому. Слуга випадково забув привезти сорочку Костянтина Дмитровича, а купити нову в неділю неможливо. Левін запізнюється на вінчання та дуже хвилюється, але все проходить добре. Кіті та Константин зрозуміли, що тепер вони двоє з'єднані назавжди. Тим часом Олексій та Анна подорожували Європою, через якийсь час вони надовго зупинилися у невеликому італійському містечку. Анна забула про свого чоловіка та сина, як про страшний сон. З кожним днем вона все більше і більше кохала Олексія, не знаходячи у ньому жодного недоліку. Натомість Вронський, отримавши таку бажану ним жінку, почав нудьгувати. У нього не було більше за що боротися, тому він почав шукати цікаві для себе заняття, який час чоловік намагався малювати, проте вже скоро кинув це. Одного разу вони з Анною вирушили в майстерню художника Михайлова, який жив в цьому містечку. Там Вронський замовив портрет Анни. Але закохані продовжували нудьгувати, тому вирішили вернутися у Росію та поїхати у село. Кіті та Левін вже три місяці жили разом. Дуже часто вони не розуміли один одного, адже Константин бачив дружину, якій потрібне лише кохання. Натомість Кіті намагалася стати справжньою хозяйкою в домі, що дуже дивувало чоловіка, не обходилося без сварок та суперечок, проте вже скоро все почало налагоджуватися. Левін отримує телеграму про те, що його брат Миколай помирає. Разом з Кіті вони вирушають до нього. Константину соромно забрудне житло та свого помираючого брата, але потім він розуміє, що даремно. Він йде за лікарем, а коли повертається, то бачить, що кімната прибрана, постіль та сорочка Миколая чиста, а сам він дякує Левіну за його дружину. З кожним днем Миколай почував себе все гірше, тому вже скоро помер. Але ця сумна новина прийшла в супроводі з веселою, адже Кіті повідомила Левіну, що вагітна. Кареніну вже дуже скоро набрид осуд суспільства, адже він не міг нікому розказати про свої почуття. Несподівано в його житті з'являється графиня Лідія Іванівна. Вона одружена, хоча вже давно не живе зі своїм чоловіком. Графиня закохується в Кареніна, а його сину каже, що його батько святий. А мати померла. Лідія Іванівна отримує від Анни листа про те, що вона у Петербурзі та хоче побачитися з сином. Графиня показує це повідомлення Кареніну. Той засмучений, але визнає, що Анна має право бачити свою дитину. з цьому Лідія Іванівна пише лист з відмовою. У Петербурзі стосунки між Кареніною та Вронським знову погіршилися через суспільну думку. Але тепер Анна думала лише про зустріч з сином, тому вирішила просто прийти до нього зранку в день його народження. Побачивши жінку, слуга сам впустив її та провів у кімнату хлопчика. Той радів приходу матері, тому що довго мріяв про це. Але часу було надзвичайно мало. Слуги попередили Анну про те, що Каренін йде до кімнати сина. Сережа почав плакати, але жінка повинна була йти. Побачення з сином в якийсь мірі змінило світогляд Ани. Повернувшись у свій готель, вона послала Повронського, але той відмовився прийти, мотивуючи це тим, що у нього гості. Кареніні здавалося, що він уникає зустрічі з нею. Жінка вирушила у театр, де постійно чула, як за її спиною всі люди пліткують про неї. Вона повернулася додому у повному вічі. Навіть Вронський не міг її заспокоїти. Частина шоста. На літо дім Кіті та Левіна переповнений. У гості до молодої пари приїхала долі з дітьми князівна Щербацька, брат Константина Дмитровича, Сергій Іванович та Варенька. Вже скоро Сергій Іванович Кознишев зрозумів, що відчуває сильну симпатію до Вареньки. Кіті та долі надіяли, що вже сьогодні чоловік освічиться. Він довго збирався з думками і, нарешті, наважився почати розмову. Але Варенька просто перевела тему. Далі вони йшли мовчки, після чого обоє зрозуміли, що освідчення не буде. Коли в будинок приїхав ще й Стіва Облонський зі своїм другом Васильком Весловським, Левін зрозумів, що його дратує загальний веселий настрій. Він сумував за тихими вечорами, проведеними наодинці з дружиною, тому не міг терпіти шум та гам у своєму домі. Кіті бачила, що з чоловіком щось сталося, проте ніяк не могла знайти хвилинку і поговорити з ним. Вже скоро Левін почав ревнувати дружину до Весловського, але, вислухавши пояснення дружини, заспокоївся. Та все ж через кілька днів знову помітив залицяння зі сторони Василька. Тепер його догадки підтвердила і долі, тому Константин Дмитрович просто вигнав його зі свого дому. Доля вирішує зустрітися заною. По дорозі вона думає про своє подружнє життя і розуміє, що у всіх турботах і зрадах чоловіка не є щасливою. Дар'я Олександрівна приїжджає, спілкується з Вронським та Кареніною, але вже на другий день їде, бо відчуває, що не всі раді її присутності. Ана зовсім не думає про свою доньку. Весь свій час вона присвячує Вронському, намагаючись догодити йому всім, чим лише може, адже боїться, що він втратить свої почуття до неї. Вронський вмовляє Кареніно розлучитися, тому вона пише листа своєму чоловіку. Чекаючи на відповідь Анна та Олексій, переїжджають у Москву та починають жити разом як одружена пара. Частина сьома. Левіни переїжджають у Москву та очікують пологів Кіті. Жінка вже давно мала народити дитину, але досі носить її під серцем. Випадково Кіті зустрічається з Вронським, але розуміє, що ніяких почуттів до нього в неї не залишилось. Ревнивий Левін дуже задоволений цим. Константину Дмитровичу не подобається життя у місті, вже дуже скоро Кіті натякає йому на те, що в них майже не залишилося грошей. Левін зустрічається зі Стівою, а той знайомить його Занною. Коли Костянтин повертається додому, він з невимовним захопленням розповідає Кіті про спілкування з Кареніною. Жінка ревнує Левіна до Анни, і в сльозах запевняє, що вже завтра повертається у село. Цієї ж ночі у Кіті починаються пологи, але він забуває про Анну та бачить у своїй дружині ці ті прекрасні якості, за які покохав її. Константин Дмитрович дуже хвилювався за свою дружину, але вже скоро лікарі сповістили йому про те, що з Кіті все добре. У пари народився хлопчик. Сім'я Облонських також переживає найкращі часи. Грошей не вистачає навіть на плату за житло, тому Стіва їде у Петербург, щоб знайти другу роботу та заробити грошей. Там він зустрічається з Кареніним та Сережою, який не бачився з мамою вже більше року. Хлопчик з того часу став дуже вразливим, він закрився від усього світу. Каренін та Лідія Іванівна захоплюються новим медіумом. Вони не вирішують нічого без цього чоловіка, адже він нібито отримав від Бога дар передбачення. Після спілкування з медіумом Каренін відмовляється дати Анні розлучення. Анна та Вронський продовжують постійно сваритися. Кареніна ривнує свого коханця через будь-яку дрібницю. А це дуже злий чоловіка, адже він зберіг свої почуття до неї. Жінці здається, що Олексій більше не любить її. Вона навіть думає про смерть як єдиний вихід із ситуації, але забуває про це після примирення з Вронським. Після чергової сварки Вронський поїхав з дому на весь день. А написала йому записки та телеграфувала, але чоловік не відповідав. Щоб не почуватися такою самотньою, Кареніна навіть відвідала долі. Гостях у жінки була Кіті, яка все ще ворожо ставилася до Анни. Відчувши, що вона тут зайва, Анна поїхала додому. Там вона отримала відповідь від Вронського. Він писав, що приїде о десятій вечора, проте Анна вирішила випередити його та поїхала на вокзал, щоб самі вирушити до коханого. Анна Кареніна приїжджає на потрібну станцію. Але там дізнається, що Вронський щойно зустрічав тут княгиню Сорокіну з дочкою. Він передав записку про те, що не змінив планів, та прибуде додому о 10-й годині. Анна ніби перестала собою керувати. Вона підійшла до колії та згадувала чоловіка, якого розчавив поїзд у перший день її знайомства з Олексієм Вронським. З цими думками жінка закрила очі. Та впала під вагон. Спочатку вона жахнулася своєму вчинку і хотіла все повернути назад, але було надто пізно. Частина восьма. Брат Костянтина Левіна Сергій Кознешев прибуває на вокзал через два місяці після смерті Анни. Там він зустрічає групу добровольців, які йдуть на сербську війну. Чоловік дізнається, що серед них є і Олексій Вронський. Графиня Вронська запрошує Кознишева у своє купе. Там вона розповідає про те, що відбулося після смерті Анни. Кучер її сина бачив цю страшну подію і зразу ж відправив повідомлення Олексію Вронському. Той приїхав на вокзал, а коли повернувся звідти, був готовий померти. Рятувала чоловіка лише думка про доньку, але вже скоро це не мало значення, адже Каренін забрав маленьку Анну до себе. Вронський був розбитий. Але знайомий вмовив його йти разом добровольцями на війну. Сергій Кознешев виходить на платформу та зустрічає Тамвронського. Олексій не бажає вести світську бесіду. Він згадує про Анну та плаче, намагаючись при цьому приховати свої сльози від співрозмовника та заспокоїтись. Після всіх цих зустрічей Сергій Кознешев, нарешті, приїжджає до брата. Він не застає Левіна вдома, тому разом з Долі, яка в цей час гостює у будинку зі своїми дітьми, іде його шукати. Зустрівшись, брати намагаються поговорити, але не можуть подолати відчуженість у своїх стосунках. Починається гроза, всі повертаються додому, але не застають там кіті з сином мітею. Як виявилось, жінка пішла на прогулянку з дитиною у ліс, адже у будинку було дуже гаряче. Левін біжить в ліс, на його очах падає дерево. Чоловік нібито бачить під ним силует своєї коханої та сина, тому спочатку думає, що це кінець, але після закінчення грози він знаходить кіті та мітю в дальній частині лісу та ледь не плаче від щастя. Увечері Левін не хотів приєднуватися до загальних веселищів. Він стояв і дивився на зоряне небо, думаючи про те, як сильно любить свою дружину та сина. Він зрозумів це лише тоді, коли подумав, що втратив їх назавжди.